Вітаємо. Зараз із нами Олеся Шаргут, буковинська майстриня. Доброго ранку. Донька Софія, юна майстриня. Доброго ранку. Ми раді знову бачити вас в нашій студії. Як завжди, ви до нас не з порожніми руками. Отож, що ми сьогодні будемо робити? Сьогодні ми будемо створювати екодекор. Таку картинку, яку можна як і повісити в себе вдома, прикрасити інтер'єр будинку, так і зробити як чудовий подарунок. Отож, я пропоную почати. Що нам потрібно? Я зазвичай люблю до вас у студію приходити з такими підручними матеріалами, щоб нашим телеглядачам було це не складно відтворити. Для цього нам потрібен звичайний картон від коробки, мішковина, ножниці, гіпсова заготовка в даному випадку. Ви можете купити любу в магазині для творчості, білий картон і сухоцвіти, які ми можемо створити самі, засушені троянди і різні трави. Ну, до речі, кілька слів про сухоцвіти, тому що це виглядає дуже гарно, але існує багато думок, що квіти можна, не можна засушувати. Що ви про це скажете, як майстриня, яка вже має в цьому досвід? Скажу, що можна, але читала, що сухоцвіти недобре тримати вдома, тому що це символізує засихання достатку в домі, добра, і тому так. Не радять тримати сухоцвіти. Але в той же момент суперечка яка йде. На маковія ми створюємо маковічки, використовуючи сухоцвіти і різнотрав'я. Так, звичайно. От докопатись до правди ніхто не може. Та, напевно, кожен сам собі обирає вже, в що вірити. Так, це справа кожного. Давайте розпочнемо. У нас є звичайна картонна заготовка. Ми прикладаємо нашу за рамочку, обводимо, і по цьому це стане основою нашої роботи. І вирізаємо. В той же час ви можете долучитися, поки я буду вирізати. Так. І замальовуємо, беремо пензлика, акрилову фарбу під колір нашої мішковини. В даному випадку коричне. І замальовуємо нашу рамочку. Так, давайте. Трошки брудний процес, але нічого. Але цікавий. Клас, я люблю таке виконувати. Я виріжу нашу швиденько основу для картини. І щоб вона в нас естетично виглядала, ми візьмемо білий картон і заклеїмо знизу, щоб рамка мала гарний естетичний вигляд навіть з зворотньої сторони. Клас. Дбаємо про всі моменти. Так. Для такої картини можна використовувати лише сухоцвіти чи якісь інші матеріали? Для такої картини можна використовувати мушлі. Зараз період відпусток, всі повертаються з дому. І тож нам підійдуть гарно і камінці, і мушлі, і сухоцвіти, і навіть квіти з гофропаперу. Тобто фантазія наших телеглядачів. У чому не маєте фантазії, вам допоможе соцмережі. Зараз це дуже багато ідей можна взяти з соцмереж. Варіантів мас. Так. І так само є магазини по рукоділлю, де можна придбати все потрібне. От дивіться, ми вирізали коло. Тепер беремо білий картон і вирізаємо трошки більше по діаметру, щоб ми заклеїли нашу зворотню сторону. Так, я намагаюся так поближче, бо мені трохи незручно. Так. Ну і Софія, питання до вас. Чи любите ви збирати сухоцвіти? Як їх правильно зберігати, як їх правильно зрізати? Я сухоцвіти дуже люблю, бо дивіться, який гарний наш букетик вийшов. Як їх правильно зривати і зберігати? Треба їх зривати, коли ще бутони, бо у квітах є вода. І вони, коли зірвані, потім не розпустяться. А якщо зірвати зразу розцвівши квітку, то є варіант, що вона може розпастися, коли ми будемо приклеювати її на картинку. Тобто ми беремо ще квіточку, поки вона зовсім така молода. Бутон. Гарно. Взагалі, чи багато вдома квітів є, таких от засушених? Дуже багато. У мене мама любить робити, і я, і у нас ось тако. Дуже багато в нас їх є. Ви разом до мистецтва долучаєтесь, правда? Так, допомагає мамі, ось коли їй потрібно. Гарно. Так, на якому ви зараз етапі розказуєте? Я майже вже готова.
Так. От в мене ще тут деякі прогалини існують. А ми підклеїмо зворотню сторону нашої рамки, щоб вона виглядала естетично. І от так заклеїмо білим картоном картонну коробку. Так, в мене ніби готово. Ми попросимо нашу технічну службу, аби вони перевірили, чи все в нас гаразд з світлом, тому що щось наш апарат не працює. Так, зараз все в нас буде. Я так розумію, що фарбою можна так де-не-де залишати білі частини, що вони навіть додадуть якоїсь... Ми покриємо, одного разу зафарбувавши темним кольором, ми беремо срібло і так зістарюємо нашу рамку, оскільки вона у нас така, бачите, рельєфна. І от ми так... Мережі, я от дивилася на ці ваші попередні роботи, думаю, ну як от додати такий ефект сріблом гарний? Це також можна зробити все дуже просто. Так. Так, ми продовжуємо. Дивіться. Дивіться, ось так ми зістарюємо нашу рамку. Дивіться, якого ефекту? Бачите? Так, виходить гарно. Так, пішло. Все працює, все добре. Все працює, зараз почнемо клеїти. Дивіться, поки що наша рамочка, отак ми зістарюємо і ставимо, щоб підсихала тим часом. Скільки потрібно часу, щоб підсихла рамочка? Оскільки в нас заготовка гіпсова, вона миттєво вбирає вологу. Тож, я думаю, хвилинки-дві, поки ми підклеїмо нашу заготовку, нижню основу, тим часом, ще не нагрівся пістолет, вирізаємо верхню, готуємо ось таку текстурку. Мішковину теж надаємо форму овалу. Сонечка, провір, чи є клей. З вашої сторінки на Фейсбуці ми милувалися, побачили, як ви гарно провели літо, особливо на лавандових полях. Я думаю, що от сухоцвіти лаванди також дуже би гарно вписалися в таку роботу, правда? А ще й аромат який? Аромат шалений. Можемо розповісти заради цієї фотосесії. Софія, розповіш, куди ми з'їздили заради фотосесії? В Молдову поїхали на кордон. У нас дуже, знаєте, така смішна історія вийшла. Так, через те, що нас з мамою трохи з паспортами весело. То ми перший раз йшли, і потім вже коли йшли другий раз, так, ми знаємо, куди ви їдете, пробили нам маршрут. Вже вас зустрічали як рідних. Вже нас сміялися. Ми не були впевнені, що Софійку випустять, чи нам достатньо було документів для перетину кордону. Тому вирішили піти в перший раз пішком, потім поїхати всією компанією на машині. То вдруге, коли ми перетинали, всі жартома казали, ми знаємо, що ви їдете на фотосесії. Для цього, для фотосесії, ми привезли з дому ящик пофарбований в лавандовий колір, корзинки, бокали, скатертини. Ми їхали, так. Підготовка була потужна. Потужна заради чудової фотосесії. І ви знаєте, ми поле проїхали, це було Бричани. Ось дивіться, зворотня сторона в нас вже акуратна тим часом. Так. І дуже швидко і легко. І дуже швидко. Дивіться, тепер, поки я буду вам розповідати, от ми мішковину ставимо. І до чого? От коли ми проїхали поле, попри трасу за Бричанами, і на заправці, перша заправка, яку ми під'їхали спитати, і щоб ви уявляли, це десь так, як на двох пагорбах. І ми стоїмо на заправці і дивимося, кажуть, а де поле лаванд? Так ось воно. І вдалечині видніється ось це лавандове поле, такий шмат фіолетового кольору. Ми так зраділи. Ну і відбулася наша фотосесія лавандова. Дивіться, зробили. Воно в нас нічого страшного, якщо не дуже все рівно, тому що ми підхо...
Угу. І нічого не помітно. Так. Там все і тут у нас все чимненько, гарно. Так, це клеїм. Також клеїм. Обережно в цьому випадку з клеєм, чому? Щоб наша рамка дуже тоненька не зламалася. Угу. Це все також клеєм, правильно? Більше ніяких таких засобів не потрібно шукати. Ні, все на термоклей. Угу. Клей, от, бачите? І все готово. Ну і тепер улюблена частина. Тепер хай воно зуб, ось так. Да. Хай почекаємо, щоб воно скріпилось. Так, чекати, я так розумію, не дуже довго. Як ми любимо казати на майстер-класі, рахуйте про себе до 10. І так швидше, і цікавіше, і так швидше час минає. І точно ми будемо знати, що зафіксувалось. Клас. Тепер починаємо. Які сьогодні квіти використовуємо? Сьогодні використовуємо звичайні засушені троянди. Тобто квіти, які є на кожному подвір'ї, викладаємо у троянди деревій. Троянда ось така червона. Гарне поєднання палітри жовтий і червоний. Дивіться, як да, гарно. До речі, дивиться. Дуже гарно, справді. Так. Це кущова троянда, я так розумію, була, так? Так. Це кущові троянди. Беремо листочок. Спочатку на низ ставимо сухі засушені листочки, тільки дуже обережно, вони дуже крихкі і ламаються. А ми поки можемо показати готові вже ваші роботи. Так. Дивіться, як гарно. Клас, дуже ніжний колір і він дуже популярний. Багато хто навіть весілля організовує в таких тонах. Я думаю, що взагалі для дому, для будь-якого приміщення це буде чудове таке ніжне доповнення. Так. Можна класно здекорувати на мак. Ставимо мак тепер. Ось так. Угу. Формуємо нашу композицію. Так, вже пішли червоні троянди. Ну, перш ніж приліпити, бачите, нам тут бракує листочка. Воно якось так виглядає, хочеться палітри зеленої. Взагалі, а які ваші найулюбленіші квіти? Я всі люблю квіти. У мене дуже багато на території дому квітів дуже. Георгіни зараз гарно цвітуть, я люблю георгіну. І вони дуже довго стоять у вазі. Георгін дня три. А чи можна дарувати загалом засушені квіти? Так, це стане чудовим подарунком. Знаєте чому? Зараз ми готуємо, маємо змогу в таку літню спеку приготувати, зрізати квіти, поставити на горище, а зимою такий яскравий букет подарувати. Ось дивіться. І ось так, мереживо. Покажи мереживо. Ось нас такий бантик. Ой, а де ми його прикріпимо? Я думаю, зараз знайдемо, де. Зараз подивимося, я так як проводжу аналогію з тими картинами. Дивіться, буде добре, так? Звичайно. Звісно, покажіть, будь ласка, нам більше. Ось, дуже гарно, мені здається, такий короткий час, неймовірно гарна композиція і така собі чудова міні-картина. Так. Останній штрих. Все, готово. Ми дякуємо вам щиро за таку красу в нашій студії, за те, що ви розпочали день разом з нами. Бажаємо вам гарних емоцій впродовж дня.